Porque tanto perderse, tanto buscarse, sin encontrarse, me encierro en los Barcelona, Barcelona, de todas Barcelona, partes, Barcelona, Barcelona, te estás equivocando, no puedes seguir inventando que el mundo sea otra cosa y volar como mariposa, Barcelona. Ззаду мене собор Санта Марія дель Мар, який в перекладі означає собор Святої Марії у морі. Його почали будувати ще в 14 столітті. Він знаходиться прямо в серці району Борн. І його побудували буквально за 50 років, що дуже малий термін. Йому є причина, тому що всі жителі цього району вони були активно зайняті в діяльності. Такі вночі ходили на гору Манджук і на своїх плечах виносили каміння, з якого і побудували цей собор. І тому приходять зображені два чоловічка з камінь на плечах. Ясно, зайти туди варто того, хоча б на 15 хвилин. Відчувається якесь таке трепетіння всередині, бо дійсно вражаюче місце. Якщо прийти сюди ще вранці, коли немає туристів, то прекрасно. Готичний квартал. Більше подібно було побудовано ще в середньовіччя. Вузенькі вулички і будинки побудовані в 13-15 століттях. Сюди практично не попадає сонце. Готичний квартал досить своєрідне місце, тому що перші поверхи – це або сувенірні лавки, або просто стіни розписані в графіті, і особливої краси тут не бачиш. А ще тут такий запах, немов фільм «Парфюмер», ще досі знімають. Це ринкова площа з купою риби, вона тут досі є. Como decir que me parte mil la esquinita de mi hueso, que han caído los esquemas de mi vida. Ahora que todo era perfecto y algo más que eso, me sorbiste el seso y me desciende el peso de este cuerpecito mío que se ha convertido en río, de este cuerpecito mío que se ha convertido en río. Я в парку Цитаделя, який в перекладі означає цитадель. І він теж частина Борну. Ну, сказати, що тут кайфово, вже нічого не сказати, тому що вже є жовте листя, яке впадає, але зелені пальми. Як у нас прям ялинки, так у них пальми. Словом, жителі Барселони, вони все ще дуже свободолюбиві. І навіть зараз вони скоріше скажуть, що вони жителі Каталонії, тим, що вони жителі Іспанії. Вони каталонці, не іспанці, і це дуже кайфово, коли люди бережуть настільки сильно свою культуру. В центрі парку знаходиться прекрасне озеро, і зараз ми спитаємо місцевого жителя, чи вважає він себе іспанцем чи каталонцем. Як бачите, це питання його дуже обурило, тому він відмовився з нами розмовляти. Спитаємо когось ще. Цікаво, що нам сказав цей доісторичний житель. Сеньор? Бачите, він мовчить. Навіть мама не хоче з нами розмовляти. Може, цей сеньор не хоче з нами поговорити? Бачите, він в шоці питань. Може це місія? Місія? Як ви думаєте? Відвернувся від мене. Перлинами іспанської кухні є хамон та паелія. Але неможливо не виділити тапас – традиційну іспанську закуску, яку подають до пива або вина. Мій вибір пав на доволі екстравагантну для мене страву – восьминіг по-галійськи. На смак восьминіг схожий на кальмара, але його м'ясо ніжніше і м'якіше.
та й з сангрією будь-яка страва смакує просто чудово. Тут туристів, як у нас на Хрещатику. У Барсунці є кішка переходити дорогу, коли горить червоне світло. Або взагалі в недозволених місцях. Але, в принципі, через добу ти до чого звикаєш, теж так само робиш. Позаду мене площадь Каталонії. Найвідомішим бульваром Барселони вважається бульвар Ла Рамбла. Це головна пішохідна вулиця міста, розташована між площею Каталонії та Старим Портом. Вулиця ділиться на 5 частин, кожна з яких має свої особливості. Рамбла, де канатись, я пропустила. І фішка цього місця в тому, що там треба кидати фонтан монетку, якщо ти хочеш закохатися в Барселону. По-моєму, це просто витрачання марно грошей, тому що я вже закохана в це місто. І я думаю, завжди була. І той, хто сюди приїжджає, він хоч трошки, але вже закоханий. Зараз ми в другій Рамблі, це Рамбла де Студіос, тому що тут раніше знаходився Барселонський університет. Зараз я знаходжусь на Рамблі квітів. Tempesta y la calma, el tiempo todo calma, la tempesta y la calma. Словом, ця сурова будівля, вона служила 500 років для міста госпіталем. І саме сюди привезли помираючого Антоніо Гауді, якого просто не впізнали на вулиці. Коли його це таки вже впізнали в самому госпіталі, пропонували йому переселити в нормальну чи приватну клініку, але він відмовився, сказавши, що проста людина має помирати разом з простими людьми. А зараз це бібліотека. По закінченню Рамбли квітів починається Рамбла капуцинів, названа так в честь собору, який свого часу був зруйнований, а на його місці виникли жилі будинки. Найцікавішим, звісно, є дім Бруно Куадраса, який прикрашений зонтиками, драконом, який тримає ліхтар, великий театр Лісеу. Зараз ми звернемо з Рамбли Капуцинів, щоб потрапити на Королівську площу. Дякую, мерсі, данкеше, данкевель. Thank you. Я заплатила бабки, хотіла зняти цього мужчинчика. А він пішов збирати гроші далі. Я ще чекаю, що він знову буде танцювати. Але походу він захопився збиранням грошей. По тому, що цей мужчина вирішив закурити, я зрозуміла, що програми далі не буде. Рамбла Святої Моніки, вона відома тим, що на ній стоять численна кількість живих культур. Поки я побачила тільки одну, і якщо це численна кількість, то я прям не знаю, щось не так з ним описом. А ще на Рамблі Святої Моніки стоїть пам'ятник Колумбу. О, ну нарешті. Ще один чувачок. Я так розумію, вони ще готуються. І до того ж готуються прям всі. Чого тут пам'ятник Колумбу, спитаєте ви? А тому, що саме в Барселоні великий мандрівник оголосив про те, що він знайшов новий шлях до Індії. Мені цікаво, він хоча в правильному напрямку тикає пальцем. А то в мене вже є сумніви. Коротше, я знаходжусь прямо всередині пам'ятника Колумбу. Отак, це закритий такий павільйончик, закрите місце, де ти можеш полюбуватися панорамним видом. Правда, ну от як полюбуватися? Просунути камеру в отвір і фотографувати. Але якщо ви мене спитаєте, чи воно того варте, то того варте. Тому що, наприклад, зараз я бачу звідси Саграду Фамілію. Siempre me quedará la voz suave del mar. Volver a respirar la
І остання рамбла – це рамбла морська. Це, по факту, вже не бульвар, а величезний туристичний міст, який веде до торгівельного комплексу. Це подворотній Луї Вітон і Дольче Габбана. Кайф. Я хвилин 5 гуглила, але народ, це пошта. Це пошта. Обалдіть. І позаду мене Палац Королів. Він відомий тим, що саме в цьому місті Христофор Колумб показав королям золото, яке він привіз з Америки, і сказав, що знайшов новий шлях до Індії. А ще він привіз з собою корінних жителів, яких потім хрестили в кафедральному соборі. Кафедральний собор знаходиться на Новій площі. Будувати його почали ще в 13 столітті, але закінчили будівництво лише в 19-му, тому що в 13-му не вистачило грошей. От. Тому ось цей красивий, неймовірний фасад, яким любуються всі подорожуючі. Це якраз вже фактично нова будівля. Обов'язково треба піднятися на дах храму, звідки відкривається вид на готичний квартал. І хоч він мені не сподобався, але треба визнати, що з висоти він виглядає чудово. Також необхідно заглянути в затишний внутрішній двір собору, де живуть 13 білих гусей. I don't want you to mind, if you wake and wake tomorrow, I'm not my youth, it's just gone.